Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас таке відео цвітіння травень. В основному тут усі в мене фіалочки. Я не хотіла брати орхідейки, так як орхідейки, ну, є з бутончиками, є один цвіточок розкрив. Я цього не хотіла, це вже буде цвітіння червень. Там вже будуть більшість орхідеїк. Так як я вам вже деякі фіалочки показувала, вони цвітуть по другому кругу і набирають дуже великі оберти в бутончиках. Покажу вам зараз те, що цвіте. Цимбідіум також не приносила, хоча там лишилося ще 4 квіточки, але я вже думаю, що достатньо. Він же відцвітає, він же не має такий несуразний вигляд. Тому будемо наблюдати за тим, чим є. Так, це у нас фіалочка Ле. Карусель. Дуже добра фіалочка. Я вже казала в попередніх відео. Чудова слухняна розеточка. Цвете дуже. Любить цвісти. Ось можете бачити, дивіться. Пробуємо залізти. Не знаю, чи заліземо. Напевно, не заліземо. Ось. Там бутончики. Дуже благодатна, вона дуже любить радувати своїх господарів. Чудова. Розмальована листочки. Їй, як і кажеться, цвісти не потрібно, але плюс до того, дивіться, які красиві квіточки. Квіточки такі, як намальовані. І ще й до того вони плюс блискучі. Добре. Я буду відставляти, щоб нам. Так, ця фіалочка. Назва я не пам'ятаю, на жаль. Ну. Також цвіте дуже добре. Вже теж бачите, можете бачити, відцвітає. Це у нас фіалочка Max Momentary Mrid Down. Покажу вам ще. Не відсвічує. Ось така в нас фіалочка. Дуже добре цвіте. Також з бутончиками. Нам вже, певно, з місяця так 4 цвіте. Ну, я кажу, ось тепер вже почала відцвітати. Чудова фіалочка, чудова. Добре. Так, наступна в нас фіалочка, це є підгляну дівчатка, тому що не пам'ятаю я всіх сортів. Max Prince Rogia. Rogia чи як? Ось на цій фіалочці можна також, бачите, вже починають цвітати, сушити. Це треба забрати. Дивіться, скільки бутончиків. Покусуйся. І там на стелажах, я вже, напевно, знімлю десь там, інші вже фіалочки знову зацвітають, обзорчик тих двох не хотіла, я вже до цих, я вже хочу зробити, знаєте, окремий нових сортів, ті, що позацвітають, і зроблю вам обзорчик, ось така красунька, також розеточка чудово, ну все чудово, вона не є в спримхливих. Треба, звичайно, що єдиний вчасний полив і підкормки. Ну, і то я знаю, дехто навіть не підкормлює їх. Так, наступна краса у нас. Це у нас є Max. Max Arctic Sky. Ось дивіться. Сині махрові. Квіточки такі, навіть не сині, фіолетові. Ну, а ось ця вже біленька, почти майже відцвітає, вона вже свій колір втрачає. Але все одно він не менш такий є красивий. Ось така. Так, я на літо зараз ставлю мох у свої фіалочки. Ну, це я, напевно, зроблю окреме відео, розкажу вам, як літом я з ними
щоб вони не пересихали, бо для них жара – це губительно. Я, напевно, вам зроблю окреме про це відео. Добре. Ну і впхався плюс до фіалочок у нас белоперони. Він стояв недалеко від них, тому я хотіла вам його краще показати. Непримхливий, дуже швидко розростається, дуже швидко. І, ну, чудесний, сорт чудесний, просто сорт, рослинка чудесна. Нас його ще називають кімнатний хміль. Я не знаю, як у вас, а у нас називають його так. Ось такий в нього квіточки. Добре. Хочеться все зразу, все. Єдине, що фіалочки в мене в білі горшочки, дівчат, не посаджені. Посаджені звичайні коричневі. І ставлю в кашпо у біле. Тому що інакшого виходу в мене немає. Добре. Наступна фіалочка. Зараз я відсуну цю. Так, наступна фіалочка у нас також одна з перших моїх фіалочок. Це у нас є Le Betelgeuse. Так. Знаєте, що я можу вам сказати по тій фіалочці? Ну, спочатку я з нею подружилася. Не в тому смислі загубила, ні. Вона мені 2 роки сиділа без діток. Лист просто діток не давав. Я підрізала, я його постійно, ну, взагалі ніяких здвигів не було. Пізніше я замовила в другої жінки такий же ж самий лист, і він як пішов, так пішов. Ось дивіться, як цвіте, буяє чудесно, чудесно. Ось там також, все в бутончиках ще, тому він мені ще надовго мене буде тішити, бачите? Все в бутончиках. Він ще мене буде тішити надовго. Кажуть, як не любити. Дівчина мені пише, чи маєте щось з рослин на продаж. Кажу, немає, не продаю нічого. А щось з декоративно листяних букету, чи не люблю особливо фіалочки. Як не любити ось таке? На дворі пасмурно, холодно, травень місяць, холодно, пасмурно. А в нас радує вдома, ось яка в мене краса. Як їх не любити? Їх не можна не любити. Дівчата, я вже свої фіалки нарахувала 1,5 тисячі. І то я ще всі не досадила, що тоді мені приїхали. Тому я так думаю, що завтра, післязавтра вже вийде відео про фіалочки. Тоді як я буду сажати, тому що мені не стало абсолютно нічого. Ну, це все в наступному відео. Заходіть і будемо розбиратися. Добре. Наступна у нас мінічка порівняна. Ось. Порівняно з цією мінічка. Це у нас є CM вічної цінності. Старий сорт, дуже старий. Але який він гарний. Також ось там ще є бутончик. Хочу вам показати. Ось, красиві квіточки. Люблю фіалочки. Я казала, все, достатньо. 1000 сортів. Більше я не буду замовляти. Ні, дівчат, я вже собі тепер кажу, хоча б, ну, може, до 2000. Фіалочкам треба місце. Треба багато місця. Хто вирощує фіалочки, то зі мною згодиться. Ну, я, ну, кажу, добре, ну, ще до 2000, все, достатньо. Але не знаю, чи я на цьому зупинуся, на цих 2000, чи мені буде мало, як завжди, я не скажу вам. Не можу вам сказати. Так, наступна фіалочка у нас є LF Дар'я. Ось такі махрові. Також, дівчатка, мої всі фіалочки, як починають цвісти, то вже це надовго. Я навіть не знаю. Ось можете бачити ще бутончики. Вони не розкриті. Ось. Відсушує і далі, відсушує і далі. Тобто, стан спокою. Я не знаю, чи вони колись мають, чи її вони не мають. Зараз дуже багато, там практично стелаж цілий. Я планую вам показати повністю цілий стелаж.
А може і ні. Побачимо по тому, скільки часу мені це займе. Якщо багато часу, то звичайно, що я розіб'ю це все вам. Ось такі махрові квіточки. Догляд, якщо вам потрібно про фіалочки, як я за ними доглядаю, чи ще щось в тому роді, я знімлю дівчатку обов'язково. Обов'язково я вам покажу. Так. Цю фіалочку зараз буду купати, тому що, ось бачите, ґрунт просипалась, фіалочка на неї впала. І вся фіалочка мені забруднилась. Тому зараз я її буду купати. Так, я купаю, я ламаю стереотипи, я купаю фіалки свої під проточною водою. Нічого це їм не загрожує, абсолютно головне, до точки росту не попасти. Але бачите, а можна, якщо ви боїтесь купати такою легенькою щіточкою для макіяжа, все стрясти. Не жорсткою, такою м'якою. І все чудово буде. Ось такий білий-білий, як сніжок. О! LF Дар'я. Також уже починає відцвітати. Але я ж кажу, ось там дончики ще є. Вона зараз буде купатися. Дар'я наша. Так, ця фіалочка в мене на фітільному. До речі, я в одних з відео зараз вам буду десь там показувати. Бегонії хочу перенести всі на фітіль, тому що у нас літа жарко, дуже жарко. І кожен день я просто не буду мати сили. Ну, не зможу я їх підлити. Я не буду мати сили на те, щоб я підлила їх кожен день. Це замучує, і так як не одні бегонії. Якби це ще були одні бегонії, це так. А так як і фіалки хочуть кожного поливу, треба за ними доглядати. Тому я ні, я собі роблю так. На фітільний, і мені легше, і їм легше. Ось таку бороду нам ж там. Ну, не бороду, але навела. Але зато ось фіалочка волога. Ну, і нічого не потрібно, себе прекрасно почуває. Цвіте і цвіте, зелені махрові квіточки. Ось, знаєте, таким навіть синім, сивим, синьо-сивим відливом. Ось так. Красунька, просто красунька. І завершаюча наша фіалочка. Це у нас є трейлер. Алонг. Я казала, що я люблю фіалочки-трейлери. Я тепер оцієї жіночки, що я рознімала розпаковочку, там дуже багато трейлерів. І вони мені подобаються безумно, до нестями. Я не знаю, я люблю фіалочки, але настільки більшість цього я люблю трейлери. Я люблю великі квіти. Коротше, я все люблю. Ну, але трейлери це якесь, я не знаю, особливе місце у мене займають. Так, на цьому ми, напевно, вже все завершуємо наш цвітіння травень. Там у червні дуже багато буде, тому що всі фали, все просто-напросто в бутончиках. Я навіть не знаю, як я вам в одному відео загружуся. Але я щаслива в тому, що вони в бутонах. Краси буде. Вони в мене цвітуть два-три рази на рік. Перед Новим роком цвітуть травень, червень. І ні, два рази на рік. Ну, є екземпляри, які можуть протягнутися навіть рік цвітіння. Це вже будуть несуразні квіти, тобто вони вже будуть відсихати. Такі в плямках робитися, знаєте. Ну, вже як сушить. Але вони цвітуть у мене по року. Є такі екземпляри, які цвітуть по року. Добре, друзі, на цьому я з вами завершую, тому що час уже підбігає, в нас уже багато набігло. Я вам всім дуже дякую за те, що дивитесь, за те, що коментуєте. Мені дуже приємно за вчорашнє відео, я вам дякую за всі ваші привітання. Я пізніше вам ще повідписую, тому що часу так як дуже немає. Біжу я зараз досаджувати вам фіалочки, вам і собі, ну собі, але зразу зніму вам відео, тому що це вже інша посадка буде. Ну ось так, всім вам дуже дякую ще раз, підписуйтесь, хто не підписаний, я вас
Я вам вдячна, як завжди. Мені приємно, що ви підписуєтесь, що кількість зростає, кількість завжди зростає. Не губіться. Пишіть, я завжди рада вам відповісти. Всім па-па, всім нових зустрічей. До завтра, всім па-па.